на 777 пригоди всім. Бажаю здоров'я, ви дивитесь 24 канал, в студії працює Владислав Новіков, поза кадром вся наша команда, тож в найближчі дві години разом з вами аналізуємо поточні події, також будемо долучати експертів, які допоможуть нам розбиратися в поточних темах. Будемо говорити і про військові питання, військову тематику, те, що відбувається, долучимо за декілька хвилин відомого військового експерта. Ну і в цій годині також встигнемо ще поговорити про поточні новини, в тому числі, і поговоримо на фіналі з політологом, який допоможе нам розібрати питання геополітичні, особливо і санкції, які пов'язані з Росією, і з тими, хто допомагає також росіян, скажімо так, не снабжати необхідним озброєнням, необхідними чіпами і так далі, тому подібне, це Тайвань. Тут є про що поговорити, насправді є певна інформація, можливо, Тайвань почав якось обмежувати постачання чіпів і не тільки, але про це будемо більш детально і достовірно говорити вже з експертом наприкінці нашої години. Ну, а зараз будемо долучати військового експерта і через декілька секунд поговоримо про поточні теми. Дізнаємося, що сталося з російським бортом Ту-22. Поговоримо про тематику ракети, яка залетіла в Польщу. Звісно, будемо обговорювати, як будуть реагувати НАТО. З боку Польщі також лунають заяви, що це провокація. Ну, от подивимося, насправді. Тут вже не вперше і НАТО має такий досвід таких от, так би мовити, зіткнень інтересів, і мають досвід реакцій, звісно, на ці ситуації. От про реакції також поговоримо. Зрозуміло, що на провокацію точно відповідати якось так військовим шляхом не будуть, оскільки НАТО не декларує у собі якихось таких прямих зіткнень. Так, деякі міністри оборони деяких країн говорять про те, що потрібно готуватися до зіткнення з Росією, що залишилося певний час саме до цієї події. Але глобально, звісно, НАТО не хоче цієї війни, не хоче ескалації. Саме тому одна з причин, чому ми так довго отримуємо таку необхідну нам зброю, є саме причина, якщо можна так сказати, боязні того, що буде відбуватися, і ризиків, які можуть бути відбуватися. Можливо, це так. Ну і давайте в цьому розбиратися. Роман Світан, військовий експерт, льотчик-інструктор, полковник запасу української армії, долучається. Роман Григорович, вітаю вас. Привітаю, желаю всім здоров'я. Давайте поговоримо. Борт Ту-22. Що відомо? Яка є інформація, яка ймовірність, що він вже не взлетить? Ну, есть информация о том, что один борт не вернулся, но механизмы и причины – это такой вопрос. Я думаю, в течение суток будет реальная картина по этому борту. Дело в том, что этим бортам десятки лет. Это старые бабушки, которые в свое время производились еще Советским Союзом вместе с МиГ-31-ми. И потому вылеты на этих бортах, они довольно-таки опасны. У россиян сейчас очень большие проблемы с авиационным парком, потому здесь, может быть, технические какие-то моменты, технические неисправности, может быть, посадка на другом аэродроме, аварийная посадка или уничтожение его в воздухе по разными механизмам. Механизмов у нас сейчас много есть, и мы можем по некоторым позициям доставать. Ну и у россиян есть свои моменты, проблемы вот именно внутренние по инженерно-технической линии. Потому, я думаю, в течение суток будет реальное понимание процесса, что произошло с одним из бортов, которые сбрасывали ракеты Х-22. Это Ту-22М3, это носитель ракет Х-22, тех ракет, которые мы в свое время, только не мы, а два человека, Кучма и Кравчук, передали эти ракеты, передали россиянам, там сотни ракет.
Давайте поговоримо про ракети, але ті, які залітають на територію НАТО, точніше в Польщу. Вся ця ситуація, чи могли б ви її окреслити, що саме відбулося? Бо там зазначалося, що НЛО, так би мовити, невідомий літальний об'єкт залетів, а потім на великій швидкості він залетів, потім він щез. Ну і у підсумку ми бачимо, що є заява начальника Генштабу війська польського, який каже, що усе вказує на те, що російська ракета увійшла в повітряний простір Польщі. Чи так це насправді? Які деталі відомі? Ну і цікава реакція. Ну, теоретически, технически это возможно. Дело в том, что при маршрутизации ракеты, то есть при выработке маршрута ракеты, выбирается, допустим, цель, ну, после отработки цели, она к ней подходит со всех сторон, то есть разных сторон заходят ракеты. Допустим, если это была какая-то из целей на западе нашей страны, то россияне, разрисовывая маршруты, естественно, закладывая в мозги ракеты маршруты движения вокруг цели, они могли, прописывая маршрут, зайти и на территорию Польши. И по той информации, которую сейчас польская сторона передает, 3 минуты эта ракета была на воздушном пространстве Польши, это 40 километров она прошла над польской землей. Естественно, она может ходить кругами вокруг цели, заходить с разных ракурсов. И вот один из таких маневров, скорее всего, зацепило и Польшу в том числе. Однозначно, россияне, когда рисовали маршрут, они прекрасно понимали, где ракета зайдет на территорию Польши. И это мог быть и злой умысел, то есть специальный контроль или посыл для поляков, для стран НАТО в том числе, что над их территорией может пройти ракета. Но, опять же, они на грани фола действуют. Ракета это могла быть либо Х-101, либо Х-555. Эти ракеты туда дойти могут. Но, скорее всего, Х-101. У нее запас хода больше 5000 километров. То есть она может очень много маневров сделать и, в принципе, как раз крутиться вокруг цели. У Х-555, как и у 55-й, поменьше запас хода, потому вряд ли это она. Но одна или другая, это точно. Как поляки на это отреагируют? Ну, все будет зависеть от, скорее всего, с какой ноги встанет Байден. Сейчас он подымается, там у них утро скоро. И вот с какой ноги он встанет, ему, естественно, доложат о такого рода инциденте. Ну, а дальше мы можем увидеть либо такую же реакцию, как после убийства 2 поляков, то есть никакую, перевели в пограничный инцидент, или в зависимости от того, как себя еще поляки, конечно, поведут, это может быть запустить какой-то процесс, и военный в том числе. Вряд ли это там доведет до объявления войны или включения 5-й поправки, но тем не менее поляки сейчас ввели режим определенной опасности, подняли ПВО на определенный уровень, ну и армия приведена в боевую готовность. То есть, по большому счету, уже отреагировали, но это реакция, в принципе, военная. Военные всегда так будут реагировать, вне зависимости от политического какого-то расклада. Ну а дальнейшие действия полностью будут зависеть от задач Белого дома, как они это в себе видят. Но, скорее всего, 99% это спишут на пограничный инцидент, так называемый. Это меньшее зло, чем было, допустим, до этого, вот гибель 2 поляков и проход ракеты Х-55 прошла чуть ли не всю территорию Польши по направлению к Германии и упала только из-за того, что кончился авиационный керосин. То есть она была направлена, называется, в ту сторону. Х-55, старая советская ракета, которая ядерная, с ядерной боеголовкой, но и вместо нее, это 200 килограмм, закладывают либо болванку, либо заливают просто бетоном, 200 килограмм бетона для того, чтобы центровку не поменять, и запускают ракету. Они в этот раз тоже заходили, то есть такие с болванками Х-55, которые используют как фальш цели, как минимум.
В будь-якому разі це насправді така історія, що так, це менше зло. Не вбило людей, наскільки ми розуміємо, ця ракета, але тут суть в тому, що це повторюється. І от дійсно будемо дивитись, з якої ноги Байден стане, будемо сподіватися, що з правильної ноги встане. І от цікава задача максимум в цій всій історії, тому що вона абсолютно співпадає з обстрілом, який Росія також зробила, знову цей терористичний акт. На жаль, ми абсолютно знали, що це повториться, і неодноразово також і в наших ефірах говорили про те, що, скоріш за все, це буде і це відбулося. І ми розуміємо, що завжди після от таких от масштабних терористичних дій надають якесь озброєння, якось там закривають повітря. А тут ще й от цей такий, ну, м'яко кажучи, не прецедент з НАТО, де ця ракета там щось літала і залетіла на цю територію. Ну, я так розумію, повинні щось не просто сказати, що засуджуємо. Вони вже всі висловили, що вони засуджують. І це дуже прекрасно. Але ситуація ж в тому і полягає, що якщо не протипоставляти щось Путіну саме військовим шляхом, то все це буде повторюватись. Він же так блефує, він же ж розуміє, що зараз там з НАТО не готовий воювати. Але отак якусь там ракету запустити біля кордону можна? Можна. Чому б ні? А вони що мені зроблять? Не відреагують? Ну, це такі, мабуть, такі думки. Ну, і от в цьому сенсі, на що ми можемо розраховувати після всього того, що сьогодні сталося? Ну, он не повторяется, он постоянно повышает ставки, пока не получают по морде лица. По-другому не работает этот процесс, потому пока он не получит, пока не будет резкая реакция, причем с ударом, не заявление. Заявление абсолютно на него никак не воздействует. Это действие, то есть или затопят подводную лодку, либо затопят российский корабль, либо собьют там с десяток российских ракет или лучше самолетов-носителей, допустим, с помощью определенных средств поражения. Это может быть асимметричный удар какого-то уровня. Там в Мурманск загорится, или Владивосток, или какой-то из военных объектов в России. И будет намек на то, что это такой мягкий намек на то, что не надо куда-то залетать и планировать залет, это как минимум. Пока этого не будет, пока не будет либо прямого, либо асимметричного удара, Путин будет постоянно повышать ставки. Зашла Х-55 на больше года назад, никто не отреагировал. После этого потеряли жизни два поляка, никто не отреагировал. А вот сейчас еще больше повышение ставки. Уже 40 километров ракета прошла по территории Польши. Если опять никто не отреагирует, значит, пройдет она большее расстояние или что-то уничтожит в Польше. Он будет постоянно повышать, вот пока не дойдет до определенного уровня, когда он поймет, что дальше нельзя, дальше будет больно. Вот, скорее всего, пока, ну вот, посмотрим на реакцию Байдена сегодня утром, если считать об утре, в американское пространство. Угу. То есть посмотрим на реакцию Байдена, и если ее не будет никакой, или будет такая, как перед этим, такая же, то Путин будет дальше двигаться. Ставки будут повышаться. Это может быть Польша, это может быть Финляндия, это может быть страны Балтии, это может быть Молдова, Румыния, то есть, ну, Турцию он вряд ли полезет. А вот на Запад он начнет щупать, где еще эти есть, где его остановят. Это может быть и Аляска в том числе, то есть он может еще и там походить по беспределу, если говорить по российским фольклорам. Угу. Ми завжди кажемо про те, що вони зараз працюють не з запасів, а з того, що, ну, умовно кажучи, сьогодні виготовили. Так от, цей обстріл наскільки сильно вплинув на їх боєздатність, і чи можна думати і міркувати такою логікою, що оскільки в них запасів нема, вони працюють так от сходу і вистрілили дуже серйозну велику кількість, то в найближчий тиждень, місяць, ну, можливо, такого може не повторити от таких от саме ракетних ударів, чи ні? Чи ця логіка невірна? Ну, вона немножко нелінійна. Дело в тому, що вони сьогодні відстрілили, допустим, вернее, збросили приблизно місячне производство ракет. Где-то місячне производство.
У них до 1000 ракет есть, то есть это практически производство там 9-10 месяцев. Потому с точки зрения накопления или с точки зрения количества ракет у них есть еще на как минимум такого уровня где-то на 10 залпов. Будут они это выполнять или нет, ну это зависит от целесообразности. В основном политическое и информационное, это не военное. Такой удар не приносит россиянам никакой военной целесообразности, военных плюсов. Почему? Потому что они теряют намного больше в таких ударах ракет, чем тогда, когда работают, там, допустим, 10-20 ракет. Они это прекрасно понимают. А то, что мы с вами последние несколько месяцев говорили на вопросы о том, что будет атака или не будет, мы говорили, что будет атака перед Новым годом, на Новый год, только для информационного потока, для того, чтобы как-то показать фейерверк для россиян. Это не удар по нашим объектам, это фейерверк для россиян. Им важно попадание ракет в торговые центры, в жилые постройки, которые идут информационно, именно они появляются в сети. Удар по аэродрому в сети не появится, потому что аэродром, допустим, закрытая территория, и обратной реакции нет же никакой. А у россиян это самая главная проблема, именно создать информационный поток, почему и очень легко их прогнозировать. То есть здесь практически 100% была уверенность, что атаку они будут собирать массированную под Новый год как раз для этого, для успокоения российской ментальности. У соседа должна что-то гореть, тогда у них внутри, у них тогда на душе спокойно. То есть вот в таком режиме. Mm-hmm. Будут ли они это повторять, а будут однозначно, опять же, какой-то подполитический момент, не военный момент. И военные, то есть военная целесообразность — это работать 2-3 десятка летательных аппаратов, объектов, которые они, в принципе-то, использовали чуть ли не каждую ночь. Это шахеды были, часть ракет каких-то. То есть с точки зрения военной они будут это постоянно использовать оптимально для них. Для них на данный момент оптимально вообще работают только шахеды. А потому что шахедов они могут производить где-то около 3 десятков в сутки, и вот они где-то 2-3 десятка в сутки идут. А ракеты они все-таки пока производят около сотни в месяц, а им надо еще восстановиться, это им как минимум надо еще примерно годовой запас производства положить на склады, чтобы у них НЗ было, неприкосновенный запас, так называемый, средства доставки ядерных, потому что это, там часть же ракет, это ядерное вооружение, которое могут нести. А у них получается сейчас на данный момент ядерных боезапасов больше, чем носителей. И понимая это, то есть нет смысла держать тактические ядерные запасы где-то, допустим, если у вас нет ракеты, нет носителей. Значит, у них одна из задач — это запустить производство, да, произвести достаточное количество ракет, хотя бы один к одному количеству боезарядов ядерных, а потом только можно их как-то использовать уже в конвенциальном ключе, как вот они используют некоторые виды вооружения. Взагалі, яка тактика? Бо ми останнім часом бачимо повідомлення і в англомовному середовищі, в тих виданнях, скоріш за все, проплачені статті, які кажуть перемовини, ідіть, говоріть, там якісь там плюси шукають в цих перемовинах. Паралельно Путін просто, ну, б'є ракетами всю територію України і, ну, нівелює оцю можливість сам для себе. І таке відчуття, що начебто вони запутались в риториці. Їм потрібні перемовини і ця пауза критична, яка для них необхідна зараз. Чи їм потрібно так обстріляти, щоб на душі спокійно стало? Та ні, це проста тактика кнута і пряника. Ну, то есть это такой ментовско-КГБшный механизм. Один плохой полицейский, другой хороший полицейский. Вот сейчас Путин играет роль плохого полицейского, а вот те, которые говорящие головы российские, которые предлагают на перебой переговоры, это хорошие полицейские. Вот загоняя жертву ударами, плохой полицейский загоняет ее уже в контакт с хорошими полицейскими и дальше начинает уже выставлять свои требования. Это старый прием, ему тысячи лет этому приему. Просто он прописан по некоторым учебникам ментовским и КГБшным.
И Путин, как выходец из КГБшной среды, этим приемом пользуется. Потому здесь ничего нет как раз необычного. Наоборот, все прогнозируемое, все понятное. У Путина большая проблема. Ему надо переговоры, ему надо сейчас остановить боевые действия, так как он действительно, вы правы, работает с колес. Называется «работает с колес». Сколько произвели в сутки, столько и отстреляли. А складских запасов нет. Это касается всего спектра вооружений у россиян. Вот они производят те же ракеты, снаряды, производят 5-7 тысяч снарядов в сутки. Вот они 5-7 тысяч снарядов в сутки используют. Они не могут их накопить. А без накопления нет никакого прогресса в ведении военных действий, ни наступательных, ни оборонительных. Поэтому Путину надо как минимум на полгода остановиться. То есть и это для того, чтобы накопить боеприпасы и дальше начать выполнять боевую задачу. У него людской ресурс есть, достаточный, даже я бы сказал, больше, чем нужно у него людского ресурса, вернее, не людского, а это террористического ресурса. Россиянам до людей, как мне до Папы Римского. Террористического ресурса у него достаточно, у него не хватает боеприпасов и средств поражения. Их надо накопить, чтобы этот терресурс мог эффективнее выполнять боевые задачи. Mm-hmm. Надо накопить хотя бы полный запас. И вот именно этим сейчас Путин пытается заняться, но только не даем ему мы, не останавливаясь в боевых действиях. То есть ему приходится все, что произвел, все и использовать. Потому и мы слышим постоянный поток приглашений куда-то где-то посидеть. Это же опять российский фольклор. Пойдем посидим на корточках. В основном на корточках они любят эти все пересидки пересиживать. Потому мы точно им не дадим такого действия. То есть мы не пойдем на такого рода контакты с ними. Вообще нет смысла ни о чем говорить и контактировать. Так те 5 областей наших, которые забиты в российскую конституцию, не дают нам возможности даже думать о каком-то контакте. Любой контакт с официальными лицами, да, нас, мы признаем, косвенно признаем анексию наших территорий. Роман Григорович, дякую вам за відповіді, як завжди, інформаційно і дуже корисно. Бажаю вам гарного вечора. Роман Світан, військовий експерт, льотчик-інструктор, полковник запасу української армії, долучався до ефіру, говорили про військову і не тільки тематику. Ну а зараз Ігор Чаленко, політолог, також долучається до нашого ефіру. Пане Ігоре, бажаю здоров'я. Добрий вечір, слава Україні! Героям слава. Так, бачимо, чуємо вас, зі зв'язком все в порядку, дуже добре. Я хотів би з вами продовжити тему цих, так би мовити, перемовин. Ще вчора Медведєв казав про те, що Одеса, Дніпропетровськ, Харків, Миколаїв, Київ – російські міста. Він там написав багато чого цікавого. Сьогодні цинічно вони обстріляли нас, обстріляли оці свої, в лапках, звісно ж, міста і вбили людей. І от ми говорили тільки з паном Романом про те, чого вони прагнуть. Оці, пан Роман сказав, тут тактика кнута і пряника. Що от є кнут, начебто такі от терористичні дії є, якийсь пряник, оце потуги до переговорів. Але ж одне виключає інше. Коли вони б'ють ракетами, то про які взагалі перемовини може йти мова? І тут ми бачимо картину, яка протиріччя. Ті, які в них є, їх дії, їх слова, вони розбігаються. І цікаво зрозуміти, чому саме. Ну, дивіться, насправді, окрім політики кнута і пряника, можна згадати російську особливість і їхню народну традицію. Згадайте такі слова. «Б'єт – значить любить». Те, ну, в принципі, одне суперечить іншому. Але не в Російській Федерації, не для росіян. І зараз Путін, окрім того, що він таким схибленим способом посилає сигнали, в тому числі і на Захід, в руслі перемовного процесу, він ще й робить сигнали для внутрішньої аудиторії у руслі вже передвиборчої кампанії, на виборах президента, а якщо казати точніше, на виборах Путіна. Бо йому треба отримати цю хоча б уявну, але народну легітимізацію його подальших дій.
Тому все, що зараз пише Медведєв стосовно наших українських міст як російських, все, що у них зараз відбувається загалом в інформаційному просторі, і таке пожвавлення, побєдобєсія, що от-от вони скоро покажуть всім, от нібито Захід слабкий, і вони використають цю можливість для того, щоб повністю виконати ці цілі так званої СВО, хоча знову ж таки ці цілі змінюються ледь не щодня. Ну і знову ж таки ситуація загалом на фронті. Ми бачимо активізацію російських військ, які йдуть зараз в ці м'ясні штурми виключно заради того, щоб організувати оцей ура-патріотизм всередині російського суспільства. Про показати, що вони в тому числі зараз не хочуть бачити, що війна там зайшла в глухий кут, вони хочуть показати, що Україна слабка і Росія нібито таким чином буде давити. Тому тут Путін грає на різні аудиторії, але що стосується власне зовнішньої аудиторії і цих сигналів до світу, так він схиблено посилає зараз такий меседж, що не виділяйте Україні кошти, і тоді це припиниться. Перестаньте підтримувати офіційний Київ, і це припиниться. Тобто, а на Заході думають діаметрально протилежно. Тобто, на Заході думають, я сьогодні навіть згадав третій закон Ньютона, що насправді оця вся схибленість Путіна, вона лише провокує збільшення допомоги Україні. І ми це вже неодноразово бачили протягом останніх 2 років. І кожен новий щабель підтримки Заходом якраз в тому числі базувався на схибленій політиці і Путіна, і діях російської окупаційної армії в Україні. Що зараз зміниться? Та нічого. Це просто, знову ж таки, підсилить українські позиції. Як, наприклад, в тих самих Сполучених Штатах в руслі перемовин в Конгресі США, так і в Європейському Союзі стосовно виділення додаткової допомоги. Тому Путін вкотре стріляє собі в ногу. Угу. Про Тайвань хотів би з вами поговорити, бо там є така новина, що Тайвань ускладнить процес виробництва російської зброї, а ця країна розширить експортні обмеження проти РФ та Білорусі. Міністерство економіки Тайваню розширило список санкційних товарів для Росії та Білорусі, щоб запобігти використанню високотехнологічних товарів у військових цілях, пише Reuters. До списку потрапило обладнання для виготовлення напівпровідників, у виробництві яких Тайвань є світовим лідером, а також певні хімічні речовини та медикаменти. Це додаткові заходи, які розширюють обмеження, що вже були спрямовані проти індустрії виробництва мікросхем. Тож, в цьому контексті, от якщо можна розглянути вплив Тайваню на обмеження, на посилення цих обмежень і санкцій, і щодо ускладнення отримання певних технологій, мікросхем, чіпів і тому подібне, наскільки реально це і наскільки це сильний буде вплив? Це дійсно ускладнить для Російської Федерації завдання нелегально збирати по світу необхідні чіпи. І не дивлячись на те, там визнають Тайвань незалежним, не визнають. Але дійсно високотехнологічна промисловість по виготовленню тих самих напівпровідників там дійсно дуже і дуже потужна. І це, до речі, є одним із запобіжників, чому Китай не поспішає зараз саме з військовою операцією захоплювати Тайвань, тому що не хоче обрушити економіку на острові цьому. Тому дійсно кроки Тайваню дуже позитивні для України сьогодні. І я думаю, що вони створять певні проблеми, але не можна забувати, що і Китай сам виробляє низку напівпровідників, ті самі чіпи. І очевидно, що та співпраця, яка є на сьогодні між офіційним Пекіном і Москвою, вони потребують посилення санкцій дуже серйозних і саме вторинних санкцій. Тому
Тайвань сьогодні це приклад для світу, як треба робити, як треба посилювати санкції і конкретно в яких сферах, але паралельно з тим, звичайно, ми маємо говорити про те, щоб обмежувати взагалі можливості Російської Федерації закуплятися на тіньовому ринку, на цих перевалочних майданчиках, які сьогодні існують, там той же Киргизстан, Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, той же Китай, знову ж таки, там через спеціальну економічну зону Гонконг, чи через всю територію материкового Китаю. Але так, я думаю, що зараз, до речі, оця новина, вона знову ж таки підсилить позиції Тайваню і з точки зору власної підтримки сьогодні на Заході, бо Тайвань, як і Україна, сьогодні чекає від Конгресу США рішення стосовно фінансування, збільшення цього фінансування на військові потреби. Тому я думаю, що це сьогодні в тому числі не лише сприятиме Україні в протидії Російській Федерації, але й допоможе Тайваню у виділенні додаткового фінансування з боку США. Адмірал ВМС США у відставці Джеймс Ставрідіс, колишній верховний головнокомандувач НАТО в Європі, заявив, що Китай не буде готовий до потенційної війни із США впродовж приблизно 10 років. Це плюс-мінус те, про що ми з вами зараз і говорили. Хотілося б більш детально цю тему розкрити. Тож, 10 років пройдуть дуже швидко. Ну і по-перше, давайте так, чи розділяєте ви думку цієї людини, а по-друге, ну що буде після того, як 10 років пройде? Ну, знову ж таки, зараз завершується 2023 рік. Ну, через 10 років, там, 33-й, ну, ще накинемо один рік, там, будемо на порозі 35-го року. А що таке 35-й рік для Китаю? Для Китаю у 35-му році у них стоїть план збільшити кількість ядерних боєголовок, які стоять на чергуванні, до 1500 одиниць. Це саме та кількість ядерних боєголовок, яка визначена в договорі СНО-3 між Російською Федерацією та Сполученими Штатами Америки, і де Російська Федерація призупинила свою участь в лютому цього року. Але, знову ж таки, це показує, що саме в 35-му році Китай вийде на ядерний паритет з Сполученими Штатами Америки, і це створить умови для більш активного застосування і для бажання цього застосування саме конвенційної зброї, тобто звичайної, в можливих конфліктах, чи щодо Тайваню, чи, можливо, там пряме зіткнення. Тому зараз ця підготовка Китаєм, вона триває, це очевидно, але ну, ми не можемо зараз точно спрогнозувати, що саме така війна розпочнеться, бо ця війна буде означати дійсно початок глобальної війни Третьої світової у її гарячій фазі, а поки що ми бачимо, більше йде протистояння полярне, це холодна війна, більше нагадує, так як це було між США і Радянським Союзом свого часу, і зараз, очевидно, все-таки Пекін прагне повторення такої ж самої холодної війни, що і показав власне візит Сі Цзіньпіня до Сан-Франциско, де він бачився з Джо Байденом, коли Сі прямо заявив, що планети вистачить на двох для розвитку двох країн. Ну, це якраз говорить про двополярний світ, але двополярний світ, ну, очевидно, однією з характеристик має бути і в тому числі холодна війна. Почули вас. Дуже дякую за оцінку, за розгляд ситуації і, звісно ж, за пояснення. Дякую, пане Ігоре, і бажаю вам гарного вечора. Ігор Чаленко, політолог, долучався до нашого ефіру. Ну і говорили про важливі геополітичні теми. У нас з вами залишається ще трохи часу. Давайте поговоримо про важливі також поточні події, які в тому числі стосуються сьогоднішніх обстрілів. Як сказав сьогодні Роман Григорович, і правильно думку доніс, я вважаю, що вони б'ють і в тому числі для того, аби якось пригріти своє терористичне населення і показати, що вони все ж таки спроможні на щось. Саме тому вони вдарили саме сьогодні, 29 грудня, рівно рік тому зробили те ж саме.
Бачимо, що дати – це історія сакральна, бачимо, що у них оцей піар на крові – це теж те, що їм необхідно. Але вони не говорять про те, скільки все це коштує. Особливо вони дуже сильно бояться, не говорять це росіянам, які там вишикуються, аби купити трошки яєць за шалені для них гроші. І їм паралельно не кажуть про те, що все це можна, в принципі, було просто безкоштовно отримати. Тому що всі ці кошти, які пішли на, так би мовити, СВО, а точніше війну повномасштабну, можна було їх спрямувати в саму Росію, щоб самі ж росіяни щось з цього отримали. Але ні. Всього за одну ніч на масований обстріл України Росія витратила бюджет Тамбова на 16 років вперед, на 20 мільярдів більше, ніж бюджет усієї Рязанської області на рік. На 17 мільярдів рублів більше, ніж отримують усі російські регіони на модернізацію систем комунальної інфраструктури у 2024 році. Вдвічі більше, ніж виділили всім регіонам РФ на оновлення громадського транспорту у 2023 році. На 30 мільярдів менше, ніж виділять на будівництво шкіл у 64 регіонах Росії. Це 149 мільярдів рублів. І на 30% більше, ніж виділяє МОЗ на обладнання, ремонт та будівництво міських поліклінік, районних лікарень та сільських медпунктів. 90 мільярдів на рік витрачають. І тим часом, поки санкції не працюють, перестає працювати і 7-й літак Аерофлоту. Саме 7-й літак Аерофлоту зламався, точніше 7 зламались за грудень. Літак, що виконував рейс Дубай-Москва, не зміг вилетіти з аеропорту відправленням через поломку колеса. 14 годин міняли колеса, після чого літак так і не відлетів з Дубаю. Таким чином, вже 7-й російський літак за місяць відчув на собі санкції та відсутність нормального обслуговування. Ну і поки росіяни вважають СВО своєю єдиною гордістю, Міноборони РФ назвало сьогоднішню атаку на Україну масованим ударом, як вони завжди кажуть, високоточною зброєю по військових об'єктах. Тотальна брехня, і на своїх екранах ви бачите результати. Вбили людей, зруйнували житло. Вони сказали, що усі цілі було вражено і гордо відзвітувалися у відомстві. Жертвами ударів по українських містах від Києва до Одеси та Львова стали 18 осіб. Понад 130 дістали поранення, найбільше загиблих у Дніпрі. Рівно рік тому, 29 грудня, Росія також атакувала Україну. Радник глави Офісу президента Володимира Зеленського Михайло Подоляк тоді повідомляв, що загалом по території країни було випущено понад 120 ракет. І на своїх екранах ви от бачили результати терористичного угруповання, такого ж, як і Хамас, точніше, Російська Федерація в обличчі Путіна, який просто не зрозуміло, що хоче, оскільки риторика достатньо дивна. Вони вкладають дуже багато грошей на те, аби привести і дотиснути нас на, так би мовити, перемовини. Паралельно вони показують, що вони точно не хочуть миру, не хочуть ніяких перемовин і, в принципі, нівелюють все те, в що вкладають гроші. Вони ж дуже багато говорять про те, що можна було б зробити якісь перемовини, що можна було б домовитися. Паралельно не виключають зі своєї конституції нашу територію, паралельно вбивають наших людей на фронті, паралельно вбивають наших людей з ракет, тих людей, які сьогодні спокійно спали собі в своїх домівках. Тому ми вже 100% з вами можемо зробити висновок, вже й до цього було зрозуміло, ну а сьогодні так точно, що ніяких перемовин Путін точно не хоче. Це можливість для нього просто переозброїтись, оскільки вони працюють з колес, і те, що виробили, те запускають на нашу територію. Їм необхідно все ж таки трошки накопичити, аби саме от такий терор, який відбувся щодня, він був регулярний. Їм це потрібно, аби робити якісь прогнози, щоб ситуація для них була прогнозована.
Наші Збройні Сили цього робити не дають. Ми дякуємо хлопцям, дівчатам, які боронять нашу країну, які ризикують своїм життям щодня. І також закликаю вас, друзі, донатити. Ви знаєте, куди можна спрямувати свій гнів. Сьогодні відбулися важкі події, вони насправді відбуваються кожного дня. Інколи їх видно трошки краще, інколи зовсім не видно, але ми точно розуміємо, що саме робить Росія на нашій території. На своїх екранах ви бачите QR-код, за цим QR-кодом ви зможете допомогти нашим військовим. Тож, друзі, єднаємося, все буде добре, ми все витримаємо. Зараз робимо в нашому ефірі невелику паузу, у 18:20 долучайтесь.